Прямому етері на каналі ТВ5 новини, у студії Ігор Білошев. Вітаю. Рашисти продовжують обстрілювати Гуляйполе, Оріхів, Преображенку та Кам'янське. У Запорізькій обласній військовій адміністрації повідомляють, гатили по цивільній інфраструктурі. За добу надійшло 23 повідомлення про руйнування об'єктів. А тим часом запорізькі мінометники передають окупантам полум'яний привіт. Запорізька окрема бригада тероборони поширила відео з передової. Так, наші захисники ефективно працюють по позиціях ворога. Вийди, руснявий, от нашими зморені. Хоче хвилину шукати. У Запорізькій області відбувся найбільший обмін полоненими з початку повномасштабної війни. Додому повернулися майже 1500 українських воїнів, у тому числі легендарні оборонці заводу «Азовсталь». Як зустрічали героїв на рідній землі, дивіться далі. Виїжджаємо. 144 українських захисники нарешті вдома. З російського полону визволили 59 бійців Нацгвардії, 30 воїнів військово-морських сил, 28 армійців, 17 прикордонників, 9 бійців тероборони та одного поліцейського. Важкопоранених одразу забрали карети швидкої. Додому повернулися 95 воїнів-захисників «Азовсталі». Бійці кажуть, самі не вірили, що полон вже позаду. Хотів би передати близьким, що я скоро повернуся до них. Чесно, емоції переповняють, але було їхати дуже тяжко, тому що це вже яка спроба повернутися додому, і все щось не виходило. І тому весь час, весь шлях були думки про те, що щось зламається, щось не так піде, і ми повернемося обратно в полон. Наймолодшому зі звільнених військових всього 19 років, найстаршому – 65. Вітаємо вас! Дякуємо вам! Героям слава! Вам слава! Дякуємо за все! Україна переможе! Їдеш додому, пульс зашкалюється, серце стукає, тобто, і воздух свіжіший, і трава зеленіша, і все таке. Тобто, добре. Добре, доїхали добре. Операцію з обміну готували на найвищому рівні. Дуже вдячні координаційному штабу, дуже вдячні головному управлінню розвідки, дуже вдячні абсолютно кожній людині, яка приклала руку до цієї важливої справи. Ми всі повинні діяти як умога сильніше для того, щоб кожен герой повернувся додому. Я дуже чекаю свого брата, я дуже сподіваюся, що він найближчим часом повернеться, і я буду такою щасливою, як ніколи в житті. Разом з пані Тетяною ще сотні родин чекають на повернення найближчих людей. Боротьба за життя наших героїв не завершена. Хочу попросити нашу владу, нехай вони приложать всі зусилля, щоб забрати з полону всіх цих хлопців, які там залишилися. А дякуючи їм, які вже навчені воювати і вміють робити свою роботу досконало, ми виграємо цю війну. Звільненим українським воїнам бажаємо здоров'я та сил. Слава героям України! Маргарита Щербина, ТВ5. Росіяни обстрілюють населені пункти на Запоріжжі та продовжують терор українців. Натомість наші захисники міцно тримають оборону та просуваються вперед. У страху від контрнаступу ЗСУ загарбники просять лікарняні, аби поїхати додому. Думка експерта, що чекає на Запоріжжя найближчими тижнями – далі. Російські терористи продовжують обстрілювати населені пункти та цивільну інфраструктуру. Натомість наші захисники щодня знищують загарбників, їхню техніку та поступово просуваються вглиб оборони ворога. Астрахань, Казах, передайте його мамі, щоб син більше не повернеться. Наразі всі сили окупантів сконцентровані навколо Луганщини та Донецької області. Водночас успіх нашої армії на запорізькому напрямку ворога страхає. Він намагається втримати захоплені рубежі, стягуючи війська на лінію фронту. Вони бачать, що наші збройні сили тиснуть і намагаються вже не забирати із цього напрямку, із запорізького напрямку для підсилення в Донецьку область, а навпаки, намагаються підсилити
підсилювати вже тут, тому що існує ризик поступового переходу наших збройних сил до контрнаступу. Ще й з підтримкою західних партнерів у вигляді сучасного озброєння. Такі реалії окупантів лякають. Звідси і обурення агресора, і масовані ракетні удари по містах. За невдачі на фронті окупанти б'ють по мирному населенню. Кінець червня і весь фактично липень – це будуть такі найгарячіші пора, тому що для росіян це єдине вікно можливостей дотиснути нас, зломити нашу оборону до того часу, поки до нас не надійде західне озброєння вже в достатній кількості, щоб повноцінно укомплектувати наші підрозділи. Тобто, щоб ми могли вийти на якийсь паритет по вогневому потенціалу. Терор мирного населення – мета російських загарбників. Цілеспрямовано вони продовжують гатити по торгівельних центрах, дитячих садочках та багатоповерхівках. Вони шукають там, де можуть більше дошкулити. Для чого? Щоб посіяти страх, паніку і щоб саме суспільство вже вимагало від влади пошвидше закінчити війну і хай це все припиниться на будь-яких умовах. От тільки не врахували. Люди пристосовуються жити під обстрілами. Всі дружні стали. Я ж говорю, що чесно, якщо от їх, яке б не було, не бійтеся. А кожна російська ракета, за якою розруха та відібрані життя, лише посилюють ненависть українців та жагу до перемоги. Налаштовані на перемогу? Чекаєте? Стараємося, ждемо, звісно, хочеться. В той час на окупованій території Запорізької області квітне партизанський рух. Знищена техніка, логістичні шляхи і самі загарбники. Про дії та пересування окупантів на тимчасово зайнятих територіях також відомо. Це справа нашого руху опору і завдання з організації, з розбудови цього руху опору покладено на сили спеціальних операцій. Але з початком війни, звісно, що інші спецслужби займаються саме організацією, розбудовою руху опору, такі як головне управління військової розвідки, тобто військові розвідники. І це ось ця координація і оця центральна роль держави і наших силовиків, вона показує досить значну ефективність. Зломити опір української армії та українського суспільства у росіян не виходить. Тож ті все більше втрачають бажання залишатися на нашій землі. Тобто звичайна схема заробітчанства і, до речі, ми бачимо по тому, як Росія застосовує свою артилерію, ракети і також саме снаряди, що вони не покладаються на свою живу силу. Тобто їхні бійці, вони набагато менше мотивовані, набагато нижчий бойовий дух. І отже, Росії потрібна 20-кратна перевага в артилерії. Плани найманців Кремля постійно зриваються, а наші бійці міцно тримають позиції. В той час до кінця липня доведеться вистояти складний період тиску окупантів, каже експерт. Готуватися нам потрібно до цього. Тобто нам потрібно готуватися дійсно до такого тяжкого періоду, який, можливо, стане переламним саме у цій війні глобально. І я навіть не сумніваюся, що ми його вистоїмо, ми з гідністю пройдемо і, звичайно, що переможемо. Бо українці – сильний та вільний народ. Карина Тімко, ТВ5. І з чим пов'язані вибухи на складах зброї, на автобазах в Росії? Як окупанти пояснюють те, що у Бердянському порту також неспокійно? Та яка ситуація наразі на інших напрямках фронту? Про це і не тільки, розкаже голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан в програмі «Експертна думка» одразу після випуску новин. Окупантам не сховатися від Збройних сил України, які використовують сучасні засоби розвідки. Так, у мережі з'явилося відео, як 45-та окрема артилерійська бригада вибиває загарбників з нашої землі. За допомогою безпілотників та гармат вдалося виявити та знищити ворожий об'єкт. Після такої чудової бавовни противник не дорахувався паливозаправника та кількох одиниць бронетехніки. Слава ЗСУ!
Як інженер став богом? Запоріжці боронять і звільняють українські землі. Герой нашого наступного сюжету служить в артилерії та нищить ворога у Херсонській області. Маргарита Щербина дізнавалась, як бійці борються із утомою та стресом, та чи мають вже плани на мирне життя після перемоги. Із Запоріжжя до Херсонських степів 24 лютого ветеран антитерористичної операції пан Олександр знову залишив мирне життя та пішов на фронт. Я інженер на комбінаті «Запоріжсталь». Я, помимо цього, віце-президент Запорізької обласної федерації шахмат. Помимо цього, я був один з організаторів ігри «Що, де, коли» і брейн-рінг Запорізької області. Ще в 97-му році, в 95-му році ми сюди привозили, ми це створювали, ми це робили. Тепер нагода зіграти у шахи випадає не так часто. Олександр Єрмаков – артилерист, і у його підрозділ зараз найважливіша роль на полі бою. ЗСУ працює, дуже багато працює. Ніхто не збирається нічого віддавати, нічого здавати. Тобто ми пашемо. Артилерія, на сьогоднішній день артилерія – це просто, мабуть, головна частина, яка сьогодні працює. Кожний український артилерист – трохи снайпер. Якщо нам дають правильні координати, ми втрапимо в вікно. Ми попадемо в вікно. Взагалі без питань. Тобто, якщо нам дали, ми сіли, посчитали, от у мене кадет Саша з батареї, він посчитав по сонцю, вичитав все, говорить, все, так, працюємо так-то. Підрозділ Олександра працює на нулі. Наші воїни бачать ворога, а ворог їх. Тут найгарячіше. Паляниця, давай! Поки наша арта нищить техніку та особовий склад загарбницьких військ, росіяни воюють з українськими полями. Ми зараз просто бачимо, що вони просто от пакет града пішов на поле, щоб згоріла пшениця. Тобто момент простой, вони просто хочуть, щоб ми здохли з голоду. Тобто там немає ніяких воєнних, нічого немає. Вони просто б'ють по полю, щоб згоріла пшениця, щоб ми його не зібрали. Але антилюдські плани повторення Голодомору окупантам не втілити. На даний момент вони мають превосходство в артилерії, вони мають, в моральному духі ми, звісно, краще. Плюс важливий пункт, що зараз підходить Запад, підходить западна техніка, і ми тоді вже будемо по-другому з ними розмовляти. І вже стали розмовляти. Уже почали. Бойовий дух бійці підтримують гумором і, як не дивно, кулінарією. Командири артилеристів регулярно балують побратимів практично ресторанними стравами. І так, господа, сьогодні на ужин у нас від шеф-повара. Мясо по-французски, лисяной кармашек, отбивная свиная в кляре с кукурузной мукой, грибы, обжаренные с луком. Їжею бійців забезпечує штаб, тож інгредієнтів вистачає. До того ж, постійно допомагають українці. Ще з марта місяця от ми їдемо, там, розумієм, десь збігаємо, десь ще щось, там артилерія. Люди просто вибігають, вони тобі, знаєш, пакет яєць, там, і щось ще. От вони от самі вибігають з домів і самі тобі дають. Відказати ти не можеш, тобі люди з душою дають. Але, як правило, українські воїни підтримують місцевих жителів та справедливо платять за їхні товари. Я кажу, подожди, ми їх купити. Там і так дадим. Я кажу, ні, ну не можна, тому що якщо ми будемо брати сьогодні безплатно, завтра безплатно, ми післязавтра станемо кацапами. Нам подобається брати безплатно. У бійців вже є плани на післявоєнне життя. Олександр із побратимом планує відкрити ресторан польової кухні. От ми зараз, це потихоньку, возникла ідея, да, ми хочемо відкрити сеть. Гадаємо під названням. Хтось говорить арта, хтось говорить там ще, вона говорить степовік. Внутрі полурозрушена хата. Українська така, знаєш, полурозрушена хата, там мангал стоїть, там це, і все на цьому готується. Тобто таке, знаєш, зрозуміло, що буде хороше сучасне обладнання стоїть, все як полагається. Ну, внешній вид, що от як готується в степі. Щоб не стати кацапами, треба до того ж знищити кацапських ідолів. Пан Олександр задоволений декомунізацією Запорізького парку Перемоги, але зауважив, роботи ще багато. Декомунізація необхідна, просто необхідна. Це погане прошле. Це не наше прошле. Я застав Совєтський Союз. Я застав ті очереди. Нічого там крутого не було. Но зато вона любить розказувати, що ти що, зато ми перед кимось такий мощний. От ми всіх побідимо. Воно сидить, извини за вважання, срет в дырку, і воно кричить, що воно велике. Після кількаденної відпустки Олександр готується повернутися на передову, добивати рашистів. То, что все будет хорошо, это стратегически мы выиграем эту. Понятно, что тактически нам еще будут наносить какие-то гадости,
это от бессилия. Все будет хорошо. Войну мы эту выиграем. Слава Україні! Маргарита Щербина, Ігор Бахіркін, ТВ5. Українські снайпери продовжують наводити жах на рашистів. Сили спеціальних операцій України оприлюднили відео роботи нашого стрілка по загарбниках. Росіяни самі вийшли на зустріч кулям. Як результат, для кількох з них вона стала фатальною. Гени, що кличуть на рідну землю. Війна розділила життя на до і після, не лише для громадян України. Кілька тижнів тому Роберт, уродженець Литви, який нині проживає у Данії, приїхав до Запоріжжя. Причин кілька. Українське коріння, адже батько чоловіка народився саме у нашому місті, та найголовніше – бажання допомогти у боротьбі із російськими загарбниками. Як у Роберта це вийшло та чим він займається нині, розповідає Анастасія Халецька. Єгор вчиться основам гри на гітарі. Його вчитель – професійний музикант Роберт Янцевич. У його практиці кілька гуртів, сольних проєктів та навіть власний лейбл у Данії. Але як він опинився тут, у Запоріжжі? У вас війна, допомога потрібна. У мене є і час, і бажання, і ресурси, і знання допомогти. От тому приблизно я приїхав. Роберт народився у Литві, з 19 років проживав у Данії. Жартує, сюди покликали батьківські гени. Звідси і володіння мовою. Моя мама на пол литовка, на пол полька, папа з України теж на пол поляк. І я просто виростав в Вільнюсі. В Вільнюсі є частина русських все ж ще до сьогоднішнього дня, 0,52%, якщо не ошибаюсь. І от у мене во дворі були друзі. Я з них спочатку наловив слов, потім телек посмотрел і прочитав пару книги. От і він. Саме тому без жодних вагань Роберт прибув до Запоріжжя. Налагодив комунікацію із центрами для переселенців компанії «Метінвест». Таким чином створили систему занять з дітьми. Смотрим спочатку, який промежуток, перший, другий, да? Це третій, це дорога другий. Це одна з моїх точок тут, так скажем. Ще в місті є три. І різновидно виходить. Тобто, вот на даний момент ми з Ігорем сидимо вдвоєм, граємо на гітарі. Через півгодини з'явиться група на англійській. До занять англійською приєднується і мама майбутнього гітариста Єгора Клавдія. Їхня родина, вибравшись з Маріуполя, оселилася тут. Ну, він у Маріуполі, він ходив в школу по вирізанню поділь. Він там змайстрував санки, корабель здоровий, він ще там повинен зробити корабель, а ми не встиг. До нас прийшла війна. Тому тут, у Запоріжжі, вже протягом 2 місяців жінка намагається якомога активніше проводити час зі своїми дітьми. Тричі на тиждень англійська, стільки ж музика і тайський бокс. Да. Молодець. Їх, по-перше, відволікає від війни, від розмов війни, вони якось не так вже говорять, їх трошки це відволікає, наче знову повертаються в дитинство. Така терапія, яку проводять, зокрема, у центрах для переселенців Метінвесту, дає свої плоди. Наразі під опікою вчителя Роберта займається близько 100 дітей – від 3 до 14 років. Сформовані групи згідно з рівнем знань та за інтересами. Тому на заняття кожен іде охоче. Важко запам'ятовувати слово? Ні. Україна. Кропу дай. Тут, до речі, він швидко запам'ятає. Воно... Як типа граємося, але ж складаємо, запам'ятовуємо, тут сорівнуємося, якось це швидше. Але Єгор з мамою відкривають таємницю. Чому дітям так полюбилися уроки з Робертом? Їм дуже подобається, коли Роберт їм приносить всякі смаколики, то все. Хочу ти ходиш насправді. Роберт і сам прикипів до своїх учнів. Ладен займатися з ними хоч щодня, аби вони забули раніше пережиті негативні емоції.
им совсем полезно отвлечься от того всего и посмотреть на другую часть мира, потому что будущее все-таки все равно перед ними. Я очень ними восхищаюсь, насколько они крепкие. Вот этого я не ожидал, потому что все-таки после того, что они пришли, многие из них из Мариуполя, и то, как они все еще дальше умеют радоваться обычным днем, это просто чудеса для меня. Анастасія Халецька, Андрій Снісаренко, ТВ5. Надійний захист наших бійців, безпека всієї країни. Національна гвардія України отримала чергову партію амуніції від комбінату «Запоріжсталь». Цього разу це 1000 бронежилетів українського виробництва. Ми знайшли підрядника, який зараз нам шиє плитоноски. Вони дуже гарної якості, і вони відповідають всім стандартам безпеки, які необхідні для пошиття такого виду плитоносок. А плити традиційно це виробництво підприємств компанії «Метінвест». Це плити класу 4+, які забезпечують достатній захист для того, щоб хлопці могли виконувати свої завдання на передній лінії фронту. Загалом протягом війни комбінат «Запоріжсталь» надав бійцям Нацгвардії України понад 3000 бронежилетів. Саме цю партію передадуть захисникам в іншій області України. В частинах Національної гвардії Запорізького гарнізону потреба завдяки допомоги підприємства закрита на 100%. Оці бронежилети в кількості 1000 штук будуть передані для національних гвардійців військових частин Херсонського і Ніколаївського гарнізону. Браслети, що здатні врятувати життя. Вироби з паракорду у туристичній та військовій справі мають неабиякий попит. Невеликий на вигляд аксесуар містить собі до 6,5 метрів надміцного шнура, який може витримати вагу 250 кілограмів. Чим ще може бути корисним такий браслет? Дивіться далі. Паракорд – міцний шнур з нейлону. Раніше його використовували у стропах парашутів. Зараз він стає у пригоді як військовим, так і цивільним у різних ситуаціях. Надія займається плетінням з паракорду близько 2 років. Якщо раніше виготовляла кольорові аксесуари, то війна змінила колір на хакі. Найбільшим попитом наразі користуються військові брелки та браслети. Вони зручні тим, що у досить невеликому кількості на руці браслету може зберігатися до 6,5 метрів одноцільного дроту, який можна потім розплести та використовувати на інші потреби. Як приклад для підіймання речей, взиму як самостійно зроблені снігоступи. Якщо людина поранена, можна зав'язати і зробити так звані носилки. А також використовувати як наручники, шнурки для взуття, основу для наметів, навіть зброю. Загалом існує кілька десятків способів використання паракорду. Можливості залежать від його довжини. Це браслет, тут міститься до 2 метрів паракорду, він швидко розплетний. Це браслет, тут міститься близько до 6,5 метрів паракорду, широкий, десь 3 сантиметри завширшки. Є браслет 2,5 сантиметри завширшки, десь 3,8-4,3 метри в браслеті паракорду. Існує близько 10 видів плетіння, від яких залежить, скільки саме паракорду міститиме браслет. Це один з найпростіших. Вправному майстру на такий знадобиться 15-20 хвилин часу. Ось в нас з петлі виходить стрічка паракорду, з петлі. Це потрібно запам'ятати. З цієї сторони завжди цей шматок паракорду, він буде зверху плестися, а цей буде завжди знизу плестися. Верхній наліво, цей зверху, потім під низом, під двома протягаємо, витягаємо в петлю. Натягуємо у зворотній напрямок, теж цей зверху, цей знизу плететься. Зробити рятувальний браслет ще більш ефективним допомагають різноманітні застіпки. Майстриня рекомендує застіпки саме з пластику, адже вони найбільш надійні. Отакі зі свистком. Засібка зі свистком, вона добре допомагає, коли людина знаходиться у завалі. Саме свист краще буде чутно, ніж крики людей. Це засібка з компасом, це огніво,
воно допомагає отримати вогонь та може зігріти людину та приготувати їжу дозволить. Та тут ще є свисток. Школа, де працює Надія, чи не з перших днів війни розгорнула активну волонтерську діяльність. Тут організували гуманітарний штаб, який згодом перетворився на міський територіальний інформаційний центр. Зимові речі, зараз це, звичайно, за сезоном речі, плюс це були іграшки, це були дитячі якісь кроватки, коляски, також були продуктові набори. Ось, і ми таким чином задовольняли потреби вимушених переселенців, тому що школа знаходиться в такому місці, якби центральному, і до нас дуже багато людей приходило і приходить наразі. Волонтерством займаються як освітяни, так і мешканці району. Із завзяттям тут продовжують плести маскувальні сітки. Скільки сплели за весь період, важко порахувати. Мабуть, це перевалює за 1000 вже. Дуже багата кількість була. Зараз, в принципі, тут чисто і пусто, але в той момент, в той період, це лютий, березень, квітень, у цьому приміщенні все було завалено і сітками, і тканиною, яку ми виготовляли. Причому за сезоном колір тканини міняється. Майже кожного дня ми віддавали по 3, по 4, по 5, по 6 сіток. На вечір у нас вже були готові. Саме такими спільними зусиллями кожного дня ми наближаємо перемогу. Ксенія Клещенко, Артем Герасимов, ТВ5. Свою незламність та нескореність український народ доводить вже 127 добу поспіль. Рівно стільки триває повномасштабне російське вторгнення. Ворог продовжує спроби наступу та утримання раніше зайнятих позицій. Залишається загроза ракетних ударів з території Республіки Білорусь. Підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують перебувати у прикордонних районах Брестської та Гомельської областей. За наявною інформацією, військовими комісаріатами зазначених областей вивчаються можливості проведення прихованої мобілізації населення. Найактивніші бойові дії ведуться на сході країни. На Харківському напрямку окупанти ведуть оборонні дії та здійснюють вогневі обстріли. На Донецькому напрямку ворог не полишає спроб блокувати місто Лисичанськ. Бойові дії тривають. На Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник обстрілював райони Водяного, Авдіївки, Мар'їнки, Вугледара, Полтавки, Новоукраїнського, Новосілки та Оріхова. Завдав авіаційних ударів по наших позиціях поблизу Авдіївки та Щербаків. Намагався вести штурмові дії у районі Павлівки. Успіху не мав, відійшов. Навчальний рік позаду, час отримувати свідоцтво про здобуття середньої освіти і вступати до вишів. Але через війну і окупацію алгоритм отримання та подачі документів дещо змінився. Що робити, коли немає можливості забрати свідоцтво? Які іспити треба складати замість зовнішнього незалежного оцінювання? Та як стати студентом, якщо ти перебуваєш на окупованій території? Відповіді на ці питання знає Маргарита Компанієць. Навчальний рік на тимчасово окупованих територіях закінчився ще 2 травня, а в Запоріжжі та Запорізькому районі – на початку червня. Зараз учні 9 та 11 класів повинні отримати документи про освіту. Свідоцтва будуть роздані на відповідні органи управління освітою. В місті Запоріжжі всі будуть отримувати. Є заклади освіти міста Запоріжжя, за якими закріплені тимчасово окуповані території. Органи управління освітою отримують там свої документи, потім оформлюють додатки і будуть видавати дітям. Свідоцтво про здобуття середньої освіти може забрати як сам випускник, так і його батьки, опікуни чи довірена особа, яка має нотаріальне підтвердження з мокрою печаткою або ж документ, підписаний органом місцевого самоврядування. У випадку, якщо учень знаходиться на окупованій території і не має можливості забрати свідоцтво, це можна буде зробити протягом року після завершення воєнного стану. Замість зовнішнього незалежного оцінювання абітурієнти складатимуть мультитест. Мультипредметний тест складається з 3 предметів – це українська мова, це історія і математика. Він на сьогоднішній день буде 3 сесії, 3 етапи в цьому. 2 перших буде – це липень, серпень і в серпні. І 3-я остаточна буде спеціальна у вересні. Тобто всі діти, які на сьогодні захотіли скласти мультитест і зареєструвалися вчасно, вони, звичайно, зможуть його здати.
Відповідний іспит будуть складати очно і лише випускники, які прагнуть вступити до вищого навчального закладу на вільній та безпечній території. У випадку, якщо абітурієнт прагне отримати ступінь бакалавра, але знаходиться на окупованій території, йому достатньо пройти співбесіду в обраному виші і знати номер свого свідоцтва. Хто ж прагне отримати професійно-технічну освіту? Жодних іспитів та співбесід. Достатньо закінчення середньої школи. Новий навчальний рік також не за горами. Де безпечно, у профільному міністерстві рекомендують розпочати навчання очно. Але Запорізька область повинна пристосовуватися до реалій сьогодення. Ми більш за все, що будемо рекомендувати змішану форму навчання у місті Запоріжжя та Запорізькому районі, де на сьогодні не ведуться активні бойові дії і ці території не перебувають в тимчасовій окупації. Що стосується тимчасово окупованих територій, то, звичайно, це може бути навчальний процес виключно в дистанційній формі, тому що ми розуміємо, який тиск сьогодні здійснюється на тих територіях, на педагогічних працівників, і в тому числі безпека дітей – це саме головне. У нашому регіоні є випадки колаборації серед освітян. У разі згоди працювати за російською програмою, вчителів та викладачів позбавляють заробітної плати. Втім, більшість запорізьких викладачів категорично відмовилися від ганебної співпраці. Вони і надалі будуть навчати українську молодь на дистанційній основі. Маргарита Компанієць, Віталій Подолян, ТВ5. Музика надихає, вона дає сили вірити та сподіватися на перемогу добра над злом. Не випадково, що до закриття сезону Академічний симфонічний оркестр Запорізької обласної філармонії готує масштабний та життєствердний твір Людвіга ван Бетховена. Також у філармонії обіцяють новинки та сюрпризи вже у межах літнього сезону. У новій програмі прозвучать найвідоміші саундтреки з кіно та мультфільмів. Подробиці у сюжеті. У Запорізькій обласній філармонії триває репетиція симфонічного оркестру. Готуються до закриття 65-го симфонічного концертного сезону. Сезон видався коротким і доволі непростим. Незважаючи на всі негаразди, неможливість довгий час зустрітися з глядачем, оркестранти потужно працювали, готували нові програми, розповідає диригентка Надія Другова. Робили все для того, щоб наша творчість продовжила розвиватися. Ми дуже були раді, коли нарешті нам дозволили концертну діяльність. Щасливі, що побачимо з нашим слухачем, глядачем. І підготували дуже цікаву програму. 7 і 8 липня концертний симфонічний сезон закриють третьою симфонією Бетховена – «Героїчна». Саме у цей час її обрали не випадково. Знаєте, фінал симфонії, він такий життєрадісний, такий стверджуючий. Вона, от, знаєте, підкреслює цю нашу боротьбу, нашого народу, всіх нас. І ми на творчій своїй ланці, ми також підтримуємо і людей, і воїнів. І хотіли б, щоб все ж це скоріше закінчилось і щоб була перемога. З 14 до 16 липня на глядачів чекатимуть нові концерти та музичні твори у виконанні Академічного симфонічного оркестру. В оновленій програмі прозвучать найвідоміші саундтреки з кінофільмів «Титанік», «Зоряні війни», «Місія нездійснена» та багато інших. А для юних меломанів вже 3 липня програма «Музичний Дісней». Саундтреки зі стрічок «Аладдін», «Король Лев», пролунає і музика з саги «Гаррі Поттер». Музика сьогодні потрібна як ніколи, впевнені учасники Запорізького симфонічного оркестру, бо бачать, як вона допомагає у важку хвилину українцям. Ми надавали концерти біженцям із Маріуполя, також іншим громадянам-біженцям. Ми працюємо на творчому фронті, скажімо так, у ці непрості часи це для людей як спокій. Люди, по-перше, можуть від цих обставин як мінімум абстрагуватись і, безумовно, музика дуже потрібна. Музика справді надихає, тож усіх охочих відчути це з нетерпінням чекають у стінах обласної філармонії. Ольга Нестеренко, Костянтин Грушко, ТВ5.
Тримайте кожен свій фронт, вірте в себе, вірте в нашу армію, вірте в Запоріжжя, вірте в Україну. В студії працював Ігор Бєлишев. Слава Україні!